змінюється pH метр. Він встановлює активну кислотність будь-якого середовища, активну кислотність. Ну і це різного плану градусники, починаючи від механічного, закінчуючи різного плану електронними. Це все приладдя Олексію потрібне не для хімічних експериментів. З їх допомогою чоловік готує сир. На кожному етапі свій інструмент. Спочатку з допомогою спеціального pH-метру чоловік перевіряє якість молока. 75. Дуже добре. Дуже добре. Згодом молоко пастеризують ось у цьому пастеризаторі. Тут же його охолоджують і додають бактерію та сироватку. Після того у нас молоко вже стало не рідким, а єдиним цілим – згустком. От ми цей згусток нарізали спеціальними ножами, які називаються у сироварів «Ліра», нарізали на візуально на сирне зерно. Але візуально це сирне зерно дуже схоже на творог. Але це тільки візуально. Сформовану сирну грудку розкладає у форми, пресує. Згодом сир настоюється у розсолі 2 доби, ще 2 дні сохне, а потім потрапляє сюди, у камеру дозрівання сирів. Є тут і вистояні сири, яким 3-4 роки, і всі ці сири різні. У чоловіка понад 20 їх видів. Експериментує із найнеочікуванішими смаками. Отут я собі придумав, є такий синій тайський чай анчан. Це і чаєм, в принципі, тяжко назвати, бо це квіточки висушені такі. Но у цих квіточок фермент, який відповідає за синій колір, у 30 разів більше, ніж у чорниці. Є у колекції і сир із зеленим чаєм, вистояний у вині із лавандою з липою. Спочатку ідеї сировара дегустують його рідні. Ідеолог він, ми пробуємо, і далі вже ми іноді кажемо, що це чудно, як можна було з цибулею зробити сир, але... Уже далі, коли ми це попробували, да, це дійсно смачно. Олексій та Світлана – у колишньому працівники поліції. Сироварінням чоловік зайнявся після виходу на пенсію. Та чи думав колись, що нова професія буде саме сирна, каже, і не здогадувався. Одного разу просто прокинувся і дружині кажу, от я буду варити сир. І все. І от з того почалось. Нині ж до подружжя часто приїздять туристи повчитися варити сир та, власне, скуштувати його. Чоловік каже, життя на пенсії не закінчується, а навпаки, може стати чудовою нагодою для втілення мрій.